Святкові концерти, слова подяки, позитивні емоції та скорочені уроки. У всіх школах вдячні учні вітають педагогів із їх професійним святом – Днем Учителя. А хочу я побажати вчителям, щоб вони були вічно молоді, щоб завжди любили своїх дітей, учнів. Терпіння, здоров'я, щастя. В них були всі гарні учні, щоб їх слухалися. Щоб всі учні були розумні, кмітливі, на уроках відповідали. Я бажаю вчителям дуже багато терпіння, мудрості, натхнення, вічної молодості. Щоб вони довго жили і навчили багато-багато учнів. Галина Толмачова стати педагогом прагнула змалку. Дитяча мрія здійснилась. Вчителює Галина Васильівна вже понад 30 років. Останні 20 – в Хмельницькій загальноосвітній школі номер 1. У школі я працюю вже більше 30 років. Вчителем хотіла ще бути з початкової школи. Я пам'ятаю свою першу вчительку – Валентину Андріївну. Галина Васильівна вивчила не одне покоління школярів. Розповідає, зараз діти дуже активні, більш розкуті, багато подорожують з батьками та ще змалку вміють користуватись комп'ютерною технікою. А тому, щоб зацікавити малечу наукою, слід і самі йти в ногу з часом. Вчитель – це така професія, яка заставляє нас бути завжди в тонусі. Бути молодою, бути в курсі всіх подій, володіти комп'ютером, знати всі мультики, які люблять мої діти, вони в мене п'ятикласники. Бути майстром на всі руки і в певній мірі бути актором. Професія вчителя взагалі вимагає багато роботи не тільки в школі, а в першу чергу вдома. Тому що, щоб чомусь дітей навчити, треба бути завжди готовим і знати завжди більше, ніж вони. Вчитель – не професія, а покликання і стиль життя, каже Галина Васильівна. Запевняє, жодного дня не шкодувала, що обрала саме такий фах. З всіма учнями, з батьками ми підтримуємо до сих пір тісні зв'язки. Навіть якщо я не була класним керівником, все одно діти мене пам'ятають. І це моє покликання, це моє життя. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.